Особливість кухні Поділля у тому, що вона увібрала кращі традиції інших регіонів України. Подільські страви славляться гармонійним поєднанням різних інгредієнтів, нескладним приготуванням і вишуканим смаком. Холодець, борщ, фаршировані овочі, м'ясні крученики і не тільки. Усі ці автентичні страви можна буде спробувати на фестивалі вуличної їжі, що відбудеться 14 та 15 жовтня у Хмельницькому. Кухарі кращих ресторацій міста здивують навіть найвибагливіших гурманів. Хочеться здивувати якби наших відвідувачів нашого фестивалю. Я думаю, в нас це вийде. Звичайно, ми будемо готувати страву, яку ми витягнули на жеребкування. Це така страва незвичайна, як таратура. Я думаю, мало хто ще з мешканців нашого міста знає, що це за страва. Звісно, буде ще багато різних цікавих українських страв. Всіх називати ми не будемо їх, хай це буде таємницею для наших відвідувачів. На гостей фестивалю чекатиме не лише частування. У програмі – покази традиційного одягу, вулична фотовиставка, виставка антикваріату та керамічних виробів, а також музичні виступи. Зокрема, фольклорного колективу «Ладовиці» Марини Круть та Майї Онищук. Скрипалька запевняє, долучатися до відродження подільських традицій має кожен із нас. Наше Поділля надзвичайно багате різноплановими такими рецептами. Я думаю, що хмельничани для себе подивляться, для себе візьмуть якісь такі цікаві рецепти, які вже забулися. Кожен хмельничанин мусить прийти на це свято міста, скуштувати і відсвяткувати, відпочити разом з родиною, з Хмельничким, з хмельничанами, з нами всіма. Ближче познайомитися з народними традиціями Поділля та дізнатися секрети приготування проскурівських смаколиків можна буде вже 14 та 15 жовтня. Перший фестиваль вуличної їжі, ініційований нашою телерадіокомпанією «Поділля-Центр», відбудеться у сквері імені Тараса Шевченка.